Значить, я хочу подякувати вам за ініціативу цієї зустрічі. Мені приємно, що громадськість цікавиться, як працює міська рада, старається допомогти, старається навіть своїми критичними десь виступами, зауваженнями, так би мовити, допомогти у цьому. Ми раді за це. Ну, а оскільки є певні звернення з запитаннями, я би хотів надати їм відповідь, щоб все-таки громада знала про те, що у нас є позитивно, що є негативно, що треба вирішити спільними зусиллями, а що ми можемо зробити своїми силами. Отже, у нас є питання, на які я хочу дати відповідь. Ну, звіт перед громадою я проводжу кожного року, ви це знаєте, я не цураюся, мені приємно, що люди приходять, може не так активно, як хочеться, але громада має знати, куди, на що йдуть кошти, куди витратили, як витратили і що планується витрачати. Відносно питань земельних ділянок, скільки було видано, чи надавалися депутатам міської ради, то я вам відповів, що у нас було одне таке виділення у 2012 році, документи вироблялися там вже проєкти землеустрою у 2012-2013 році, а після того ми вже не видавали ніякі земельні ділянки. Тільки в минулому році було виділено для обслуговування житлового будинку, це було 8 таких заяв задоволено, для одержання для особисто селянського господарства 7, і для гаражів 1, тобто разом 16. Я не знаю, хтось з наших кинув дуже добрий матеріал у Фейсбук про Швейцарію. Роман Бочарак. Ромчик, так. Але що було цікаво, ви прочитали? 20 років вони приходили до того, що вони повинні бути господарями самі. І вердикт прийшов один. Якщо ми всі разом, то ми щось зробимо. Бо ніколи не покладається ні на крайню, ні... Мені приємно, що ви нині прийшли не шукати крайню, ви шукаєте нині вихід. Треба вихід. Так. І давайте ми ще через секундочку. Я можу додати на те, що він сказав. Я вже нині вів перемовини з певними людьми, бо шукаємо територію, де можна зробити таку сортувальну дільницю. Я не кажу інше. Просто сортувальну дільницю. Коли у нас сталася та проблема з сміттям, то ми зупинилися, що робити. Тобто нема куди везти сміття. Нема. Ми ще тоді не мали ні Коломиї, нічого, поїхали в інші райони. Відвезли 2 машини сміття у нас на територію там під Кабаками. Прибігало коло 60 чоловік з Черганівки. Люди з претензіями, що ми хочемо тут зробити сміттєзвалище. Ми показуємо, кажемо, що ми це поділимо. Є ці люди, які у нас прибирають. Люди відділили папір, відділили пляшку і відділили 5 пляшок. Просто ці 3 купи просто тако збоку поставили. Люди не дають. Люди не розуміють, люди бояться, люди не довіряють. І тут можна десь людей зрозуміти, бо вони знають, що таке сміттєзвалище десь на їхній території. Вони побоялися, що ми там зробимо такий, знаєте, стихійний якийсь смітник. Але якби ми всі разом все-таки якось переконали, що от на тій території можемо зробити сортувальну дільницю, я нічого не кажу про інше, сортувальну дільницю. Тепер ми маємо стару музичну школу. Вона прийнята як аварійна. І ми не можемо давати нічого, тому що є висновок обласних структур, де чітко написано приміщення аварійне. А вона на балансі чому зараз? На міській раді. І ми не віддаємо нікому, ми і не хотіли давати нікому. Ми шукаємо нині там щось в прокуратурі хотіли давати. Не дали. Не дали. Не дали. Я знаю, що які питання ставили. Пане Володимире, не дали. Отже, ми маємо у нас. Його треба завалити. Просто завалити, бо це, по-перше, і не робить нам честі, не робить нам нічого. Якщо воно аварійне, його треба завалити, а потім вже давати. Ви бачите, у нас були теж пропозиції по території старого кінотеатру. Я сказав, що нічого. Тому що там мало бути те, що колись ми говорили. У Косові немає, відповідно, якогось такого будинку, де можна було б зійтися культурно, крім районного будинку культури. Так?
Через то ми І то ще сказали. польський дом Людовий був, Так. як то пішло. І земельна ділянка є. Я сказав, що не використовуємо, поки не буду мати конкретну чітку пропозицію від громади. Вона є висвітлена на наших запитах. Ми подавали в газети, ми і тепер будемо подавати. І те себе подаємо по старій музичній школі. Хто хоче прийняти участь, прошу дуже, прийміть. І ми будемо вдячні, а потім будемо без громади, я не вирішу питання надання комусь, бо я й не хочу це вирішувати, бо це є громадське, громада повинна мати.